Доброго ранку. Сьогодні вівторок, 4 грудня, 7.30. На каналі «Поділля Центр». Випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. За минулу ніч, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк, на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка патрульні нетверезих водіїв не виявили, не було й дорожньо-транспортних пригод. В обласному центрі патруль виявив 3 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. О 22.40 на вулиці Свободи 2/1 патрульні зупинили ВАЗ-21 за порушення правил дорожнього руху та перевірили водія на рівень алкоголю. Тест підтвердив в нього вміст алкоголю 0,89 проміле. На кермувальника склали протокол за частиною 1 статті 130. У водія ДО «Ланос», якого поліцейські зупинили на проспекті Миру 62 близько 1:30 рівень алкоголю був 1,91 проміле. Патрульні склали протокол за аналогічною статтею. 1,33 проміли алкоголю виявили поліцейські у водія «Пежо», який порушив правила дорожнього руху на вулиці Трудовій. На нього також складено протокол. За ніч патрульна поліція зафіксувала в обласному центрі 41 випадок порушень правил дорожнього руху. На службу 102 в Хмельницькому за ніч надійшло 45 викликів. Скарги, за словами прес-секретаря патрульної поліції, стосувалися порушення тиші в нічний час, розпиття спиртного в недозволених місцях та сімейні чвари. За ніч патрульні зафіксували 41 випадок порушень правил дорожнього руху. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 3 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кг 250 грамів, найменша – 2 кг 150 грамів. Лінія фронту, рік 2018. Із такої назви 6 грудня в Хмельницькому музеї-студії фотомистецтв відкриється виставка військового кореспондента Радіо Свобода Андрія Дубчака. Про це повідомив директор музею-студії Віталій Савін. За його словами, фотовиставка відбуватиметься в рамках мистецького проєкту «Життя на нулі». На знімках 35-та окрема бригада морської піхоти в Широкино та Водяному, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейси» та інші фото історії з передової за 2018 рік. Волейбольна команда Дрежнянської ДЮ США лідирує після першого туру Подільської дитячої ліги серед дівчат 2004 року народження в своїй підгрупі. Їхня тренер Єзефа Слівінська каже, 2 основні гравці через хворобу участь в змаганнях не брали, тому довелося попрацювати, щоб виграти. Відбувалися зустрічі Подільської дитячої ліги в Голоскові Летичівського району. Сьогодні ми не в повному складі, 2 дівчинки захворіло, і тому прийдеться попотіти, щоб діти зіграли так, як потрібно. Найбільший суперник для нас зараз представляється команда Голоскова. От, ми з ними близькі сусіди, ми дуже часто проводимо змагання, і в нас спаринги так 2-1, 1-2. Команда Голосківської дитячо-юнацької спортивної школи Летичівського району в першому турі здобула 3 перемоги. Над Дрежнянською ДЮ США 2-1, з аналогічним рахунком перемогла команду Старокостянтинівської ДЮ США та з рахунком 2-0 виграла в команди Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи «Новатор». Тренер з волейболу Юрій Мельник Голосківської ДЮ США каже, після цих 2 зустрічей з команди через стан здоров'я вибув ключовий гравець і більше перемог його вихованки в першому турі не мали. Перший тур – це дівчата до Нового року. І після Нового року ще має бути 2 тури, і по загальному збираються всі тури до кубки, і кращі команди, які попадають в фінал, будуть виборювати перші призові місця, перші, друге, треті місця вже на фінальній частині, фінальній стадії в Хмельницькому. Наступний тур Подільської дитячої ліги з волейболу серед дівочих команд буде після Нового року. Голова обласної федерації волейболу Іван Терещук повідомив, 2 підгрупа команд дівчат 2004 року народження, в якій грають 2 кам'янець-подільські команди, Дунаєвецька і Ямпільська, теж провели перший тур змагань. Результати наразі ще невідомі. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося рівно о 8:00.